На Бахмутському напрямку воїни Збройних сил України, бригади «Помста», FPV-дронами знищили дві гаубиці Д-30 та Д-20 окупанта РФ. Про це сповіщає Державна прикордонна служба України. У повідомленні, зокрема, йдеться, і щоб двічі не вставати, скидами з «Мавік» та ударних дронів одразу розтрощили укриття та живу силу ворога, зауважують у Державній прикордонній службі України. Нагадаємо, взагалом сили оборони цієї ночі знищили 13 із 14 ударних безпілотних літальних апаратів, що атакували Україну.